Вітаю, друзі! Бджоли бджолами, пилок пилком, а бльоти бльотами, а дуже багато запитань, які стосуються меденосів. Ось у мене, які я показував, черенки ягід годжі. Це ягоди годжі тибетські. Вони в мене почали вже квітувати і навіть в горщиках почнуть плодоносити. Але ще я чудово розумію, що ці квіти треба обривати для того, щоб краще йшло вкорінювання. Найбільше запитання, які стосуються не павловні, не годжі, а звичайної евадії. Евадія починає проростати, я все більше її пікірую в стаканчики. І евадія з евадією все в повному порядку. Цього сезону, а точніше цієї весни, я розсилати рослини не буду. Це від мене не залежить, просто в моїй області не працює нова пошта. Без нової пошти пересилати швидко рослини проблематично. Тим паче, що Укрпошта хоч і працює, але вона працює з дуже-дуже великим запізненням. Ну нічого, тим більше буде рослин на продаж восени. Восени все, що буде не відправлено навесні, все буде відправлено восени вже підрощеними, більшими і красившими рослинами. Ну і саме більше питань на рахунок евадії, це те, як евадія росте і зимує на свіжому повітрі, на відкритому ґрунті. У мене два таких експерименти. Зимувала евадія ось в такомусь погрібі. Я її вже виніс. Погріб достатньо глибокий, сухий, теплий. І на свіжому повітрі з укриттям і без. Зараз я покажу. Зараз я покажу, що я виніс з погріба. Ну, результат мені не зовсім сподобався. Можливо, це моя провина, а можливо, це закономірність. В чому закономірність? Це в тому, що евадія або еводія, як мене поправляють, дуже подобається мишам. Миші в погрібі дуже пошкодили рослину, але ж не смертельно. Не смертельно. Рослина жива. Почки живі, буде розвиватись і рости. Я, скоріш за все, отак отобріжу і піде ця еводія. А мені так більш подобається еводія. Ця еводія піде розвиватись, рости в два стовбури. От така зимівля еводії в погрібі. Вона зимувала разом із моєю капустою джейсерською. Джейсерська капуста начебто жива, не без пошкоджень, але ж вона жива, і в цьому році я планую одержати від цієї джейсерської капусти, якої у нас в Україні ніхто не вирощує, а вона, на мій погляд, дуже цікава рослина. Так ось в цьому році я планую одержати багато-багато насіння цієї рідкісної капусти. Ну, ладно, капуста капустою, а Евадії. Тепер йдемо до евадії на відкритому повітрі, відкритий ґрунт. Зараз подивимося, що там назимувала. Одна у мене зовсім відкрита, я її тільки пригнув, а друга була накрита. Відкрита і відкрита. На ґрунті відкритому. Зараз подивимося. Я сьогодні вже бачив джмелів. Так що, я думаю, що можна відкривати. Я її не трогав, не відкривав. Навіть не підозрюю, що там може бути. Так. Не без мишей. Опять знову ж таки, не без мишей. Але ж тут миші не в погрібі. Тут мишам було що їсти. І вони евадію мою залишили цілою і непогризаною.
Так, дивимося. Дивимося, як стовбур. Стовбур цілий. Бруньки всі цілі. А тут де земля трошки. Ох, як кора, але нічого страшного. І ось тут уже листочки. Мабуть, вони, такі листочки вже були з осені. Осени я, мабуть, її такою вкривав. Здається, начебто почали розвиватися, але, мабуть, це було ще зими. Ось така і водія. Перей трошки треба підняти, виправити стовбур, щоб прямо стояла. Більше її вкривати не буду. Я тепер, куди її вже вкривати, якщо вона, якщо буде все добре, буде з мене ростом. Тепер я її вже пригибати не буду, вкривати не буду. Хіба що на цю зиму можна буде замотати стовбур якимось білим агроволокном і все. Ну і остання рослина, я поприбираю, і остання рослина, яка в мене зовсім була без укриття, я тільки її пригнув до землі. Так, бамбук, походу бамбук трошки пригорів, не зрозуміло, чи на сонці пригорів, чи від мінусових температур. А є ось зовсім гарнюній. Є ось навіть невеличкі кущики. Мабуть, все ж таки пригоріли вони на сонці, а не на приморозку. Все добре із бамбуком. Бамбук витримав цю зиму на добре. Хай не зразковий, але добре, є тверде. І ось водія, яка зовсім була без укриття. Вона тільки була пригнута трохи до землі. Тут зовсім все гарно. Навіть карани не мокра, не почернівша. А бруньки теж такі, наче починають свій розвиток. Особливо на самій макушці. Отак от водія зимує у нас на півночі України. Сумська область, північ України, і водія. Можливо, це така зима була ще не дуже люта, а можливо, це і закономірність, або майже закономірність. У всякому випадку, хочеться в це вірити, щоб так воно і було. І водія зимує на півночі України без будь-якої допомоги. От так. Всім дякую за увагу і терпіння.